Повітря вона може хапнути, щоб вона на суху не працювала. Хмельницькі стоматологи Вадим Пархолуб та Ігор Овчарук оглядають стоматологічний кабінет на колесах. В цьому авто лікуватимуть зуби захисникам ближче до лінії фронту. Стоматологічне крісло, там є ззаді нас генератор для мобільної роботи його в полі, є компресор, слинозсмоктувач, турбіни установки, холодильник, ззаді вас є автоклав, тобто, в принципі, для стерилізації все є, наразі він обладнаний як положено. Перший такий стоматологічний кабінет на колесах від Хмельниччини купили, переобладнали та укомплектували за кошти благодійників, розповідає перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Каже, військові раніше говорили про потребу в лікуванні зубів. Підготували спільно із нашими партнерами, Хмельницькою атомною електростанцією, благодійною організацією «Захисти Хмельниччину». І багато дуже інструменту надано благодійниками, багато різного обладнання отримується через організації спеціалізовані, які надають допомогу у вигляді оснащення. Колектив долучився, були зібрані кошти, ми знайшли автомобіль в Хмельницькій області. Лікарі радили, зокрема, де встановлювати апаратуру. Вадим Пархолуб говорить, облаштували з досвіду колег, які вже працювали на передовій. Самі ж їдуть туди вперше. Давати хірургічну і терапевтичну допомогу. Цей автомобіль обладнаний вроді всім. Для того, щоб надавати допомогу, є генератор, є рентген. Ну, наразі будемо пробувати. Це перший раз, це у нас дебют, будемо пробувати там робити це все діло. Щоб генератор був на солярі, щоб сьогодні це хочу поробити такі за це. У нас були виїзди, часто в нас ми виїжджали в райони, допомагали людям. Тобто така от допомога на пів таких військових умовах, можна сказати, то ми таку допомогу надавали. І от особливо цей кабінет, то оснащений повністю, мені здається, що навіть краще, ніж деякі стомат-кабінети десь в районах. За словами Сергія Тюріна, є кілька груп лікарів з Хмельниччини. До лінії фронту вони їздитимуть по черзі та лікуватимуть зуби військовим у пересувному кабінеті. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.